Нещодавно у слов'янській школі-інтернаті, де навчаються діти з вадами зору, з'явився Wi-Fi. Це дало змогу вчителям робити уроки цікавішими, використовуючи пізнавальні відео, озвучену літературу та інтерактивні матеріали. Як зазначають педагоги, такі уроки більше подобаються дітям і інформація засвоюється краще. Єдина проблема – це відсутність у класах комп'ютерів. Тому усю інформацію доводиться показувати на екрані телефону. А для дітей з вадами зору дивитися на маленький екран – це проблема. Так як це відео дуже маленьке для наших діток з нашим їхнім зренням, плохо видно на маленькому екрані. І в нашому родительському комітеті поступило пропозиція обратитися до нашим каким-то спонсорам. От наш родительський комітет з цілею того, щоб дітки змогли краще узнавати во время учебного процесу нову інформацію, для того, щоб зображення з допомогою комп'ютера і цих нових технологій ми змогли увеличувати. Собственно говоря, з цією цілею ми обратились і отримали допомогу, скажімо, добра душа, відзивчива від серця, сьогодні нас посетила, і не з пустими руками. Можливість попросити комп'ютер з'явилася, коли в День Святого Миколая у навчальний заклад завітали слов'янські депутати та міський голова. Тоді вчителі та батьки розповіли, як важливо використовувати сучасні технології під час занять з дітьми, які мають вади зору. І подарунок не довелося довго чекати. Наступного разу гості приїхали вже з комп'ютером. Просили комп'ютер? Так. Да. Ну що, отримуєте тепер тоді комп'ютер вам? Так. У нас є така замечательна команда, депутати, і не тільки депутати, а така вчителька. Организация «Славянск – любимый город», силами которой, в принципе, и происходит. Мы уже неоднократно к вам приходим, потому что одному действительно это все сложно. У нас действительно большой, хороший, дружный коллектив. Понятно, что нельзя охватить необъятное. Да, действительно, проблем много. И вот в том направлении, в котором вы работаете, скажем так, и не покладая рук. Ну, чем можем, тем будем помогать. Собираем взносы. Это не какие-то там бюджетные средства, это наши добровольные взносы. Вот. И поэтому по мере силы возможности мы пытаемся там то ли здесь оказать какую-то помощь, то ли в другой школе. Вот это находит поддержку. Сейчас еще есть товарищи, которые изъявили желание влиться в нашу вот общественную организацию. На знак подяки діти разом з вчителями підготували для гостей творчий подарунок. Кажуть, працювати з комп'ютером їм дуже подобається. Набираю, вот когда мне что-то интересно, и я хочу, чтобы оно было, и я набираю в интернете, на YouTube смотрю. Если ты не знаешь цифр или букв, или примеров, ты можешь спокойно в интернете посмотреть. Такая клавиатура специальная для наклейки Брайля. И наши дети, которые слабо видят или не видят, вот как уже сказали, с озвучкой они набирают по этому шрифту, они могут набирать и условия задачи, и ответы. Ну, в общем, каждый ученик может самостоятельно это сделать, а потом это дает им уверенность в себе, что они могут тоже все делать так, как и обычные дети. Тепер педагоги отримали змогу зробити уроки цікавішими, використовуючи сучасні технології. А діти не дочекаються, коли зможуть дивитися навчальний матеріал на великому моніторі. Простите, чемпіонів, прославляйте наш город. Ну, як, кому ж нам ще допомагати?